До Одеси приїхав міністр інфраструктури Володимир Омелян. Тема його візиту – дороги. З 1 січня 2018 року в Україні запрацював Державний дорожній фонд. За його допомогу уряд сподівається нарешті відновити українські автошляхи. Кошти на це будуть розподілятися наступним чином. 60% цих коштів, які надходять від акцизів з пального, 50% акцизів з пального спрямовується на дороги державного значення міжнародного. 35% йдуть на дороги обласного значення і нижче районного, з можливістю використовувати так само і для комунальних доріг. Тепер же область вирішує, які пріоритети, що швидше, що пізніше. Я дуже не люблю слово «почекайте», але, на жаль, я мушу не до нього звертатися. Тому що одномоментно ми не зможемо це зробити. Поки що уряд виділив 500 мільйонів. Орієнтовна вартість – це десь 1,2 мільярда. Плюс-мінус ми будемо бачити, як будуть йти ці роботи. За самою технологією процесу, 2019 рік – це реально, щоб ми запустили аеропорт повноцінно. Головне, щоб було вчасне фінансування, не підвели компанії, які, власне, займаються там роботою.